Майже всі власники приватних будинків у селах та містах за свої кошти купували труби для транспортування природного газу до будинків. Самостійно сплачували за монтажно-пускові роботи з прокладання газопроводів та приєднання до мережі. Чому мають платити за транспортування газу, не розуміють. До того ж, рахунки приходять і навіть тим громадянам, хто не користується газом та не проживає в квартирі або будинку. Може, на плечах переношують той газ, можна подумати. Труби наші, лічильник наш, стояк наш, а ми платимо за доставку. Треба кран розкрутити і газ тече. Моя дочка за границею, а зимою ми її трошки протоплювали квартиру, бо був мороз, мало натопили. І тепер кожен місяць треба платити доставку газу. То, мені кажеться, несправедливо, там ніхто не живе. Самі собі проводили газ. Труби прокладали, а зараз платили за їх транспортировку. Ми зробили наша вулиця, ГРП своє, зробили цю труби свою роботу, а вони собі присвоїли, а ще від нас требують гроші. За що? Знаючи по своїй мамі, вона платить за транспортировку газу, але це якось не по-чесному. Не знаю, тому що в свій час вони в селі проводили газ і за свої кошти в труби прокладалися, проводилися, а зараз, виходить, треба буде платити. Більшість пенсіонерів просто не може собі дозволити платити за цю послугу, до того ж по таким незрозумілим тарифам. Транспортування газу, кажуть, вираховується за якоюсь незрозумілою формулою, а не з кількості спожитих кубометрів. От якраз сьогодні я з возмущенням об этом думала. Ми з мужем 20 кубіків потребили, бо 4 вже з лишнім, а 65 за транспортування. Получається, около 8 гривень у мене кубік газу. Нормально? Ненормально. У мене немає ні дотації, нічого немає. І я плачу багато. Думаю, що це просто обдиралка народу. Вже не знаєте, як це правильно зробити. Ви навіть як сказати. Просто здіваються над людьми і все. Ну, добре, ті, хто люди займаються бізнесом, можуть собі дозволити. Але пенсіонери, люди, це просто це абсурд. 32,5 роки стажу роботи, розумієте, така пенсія. А вони не знають нічого, давай плати і все. І ви дивіться самі, що не місяць, то все повищення на все, на все. Наразі до прем'єр-міністра Шмигаля звернулись народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Владислав Поляк та Роберт Горват, щоб врегулювати питання ціни на послуги розподілу природного газу.